24 серпня 2017 року жителі міста Узина та гості святкували два важливих свята – День Незалежності України та День міста Узин. Посеред площі Героїв космосу на святково прибраній сцені урочистості розпочав узинський міський голова Олександр Охріменко. Безумовно, роки незалежності стали випробуванням для всіх на зрілість, на терпіння, на толерантність. І не може бути сумніву в тому, що працелюбний народ України в змозі поліпшити життя у своїй власній державі. Тій державі, що вистраждала поколіннями українців, за яку віддано скільки життів і крові. Впевнений у безсмарному завтрашньому Дню України. Цей день обов'язково настане, і тим швидше, чим більш свідомо ми працюватимемо сьогодні на благо Батьківщини з почуттям патріотизму до свого міста та своєї України. Низку подяк, подарунків та грошових винагород міський голова вручив кращим жителям Узина. Зі святами поздоровили присутніх голова Білоцерківської райдержадміністрації Геннадій Джегур, голова Білоцерківської районної ради Віталій Гринчук. Звичайно, приємно, що ваші талановиті і невтомні люди, жителі Узина, кожного дня творять історію свого рідного міста і записують цю історію золотими літерами у книгу успіху нашої Білоцерківського району та нашої держави. Тож, дорогі друзі, від щирого серця я зичу всім вам, перш за все, це миру, спокою, здоров'я, успіху у ваших починаннях та справах задля розвитку вашого рідного міста та нашої неньки України. Дай Бог вам всім здоров'я, дай Бог щастя, дай Бог успіхів, процвітання, Божого благословіння на всі добрі справи. Зі святом, міста Узин! Очільники району вручили кошти завідуючій відділенням сімейної медицини Інні Папіашвілі на проведення третього етапу ремонту приміщення. Святкування відбулося за підтримки голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Щирі слова привітань звучали з його вуст на адресу кожного присутнього. Дорогі друзі, шановні земляки, дозвольте сьогодні мені щиро серце привітати вас із Днем Незалежності України та Днем міста Славного Узин. Ви знаєте, День Незалежності і День міста, я рахую без перебільшення, це особливий день. Бо День міста – це свято, яке об'єднує всіх в єдину родину. А День Незалежності – це свято нашої свободи. Це історична кульмінація столітньої боротьби нашого українського народу за свою незалежність. І ви знаєте, саме в такі дні наші серця переповнюються любов'ю, шаною, повагою і гордістю до нашої батьківщини, до нашої маленької батьківщини, як ми її кажемо. Ви знаєте, свято сьогодні воістину особливе і через те, що саме нам довелося жити в незалежній Україні, це для нас як за честь з однієї сторони. А з другої сторони, це певне зобов'язання перед десятками поколінь наших предків, які мріяли, які боролися, які проливали сльози, проливали кров за нашу незалежність. І сьогодні я рахую нашим священним обов'язком зробити нашу державу воістину щасливою. І майбутнє наше в наших руках, а наші руки працьовиті, наші землі родючі, наші дітки талановиті і розумні. І я впевнений, що все світле майбутнє в нас тільки з вами попереду. Єдине, що нам трошки більше потрібно віри в себе, віри в свої сили, віри в свою і своє місто, і свою державу, більше єдності і більше любові до ближнього свого. І все в нас з вами вийде. І ми дійсно зуміємо побудувати незалежну, суверенну державу, в якій і подолаємо і ворога на сході, і подолаємо і корупцію, і правовий нігілізм, і збудуємо справжнє громадянське суспільство. З Днем Незалежності України! З Днем Народження Узина! Для відділення невідкладної медичної допомоги від благодійного фонду вручили кейси для портативного медичного обладнання. Олександр Борисович подарував для пожежної частини міста Узин бензокосу,
А колективу Центру дозвілля та відпочинку молоді «Зоря» – мікрофони. Благодійники фортеці також відзначили почесними грамотами та цінними подарунками кращих працівників міста. Протягом всього святкування зі сцени лунали патріотичні та святкові пісні і танцювальні номери у виконанні талановитої молоді та дитячих колективів міста. Шаленими оплесками зустріли присутні виступи зірок української естради Ольги Цибульської та Івана Наві і такого популярного серед молоді діджея Ватсона. Їх музичні привітання для мешканців Узина стали несподіваним і гарним подарунком від благодійного фонду «Фортеця». З добрим настроєм і хорошими спогадами про свято залишились всі, хто прийшов на головну площу міста, щоб відзначити День Незалежності України та День міста Узин. Любили, кохали.